Ну і, можливо, офіційне підтвердження або коментар цього всього ми почуємо від Наталії Гуменюк, керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталію, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Героям слава. Пані Наталію, чи є у вас додаткові деталі з приводу обстрілу сьогоднішнього Миколаєва? Так, на жаль, ворог вночі знов продемонстрував свій терористичний норов і атакував місто фортецю Миколаїв, незламний. Атака відбувалася ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Насправді, як і ми попереджали, не обов'язково чекати від ворога прив'язки до якихось конкретних дат. Ракетний удар, зокрема, такий може бути будь-якого дня, ночі і будь-якої миті. Оскільки навіть доведений до мінімуму критичної межі використання ракет, ворог вдається до таких атак все ж таки. Калібри були спрямовані за складною траєкторією, це було використання і ландшафтної особливості місцевості, і зміни траєкторії в самому повітрі. Нагадаю, що це високоточна зброя, але влучання конкретно по координатах житлових будинків якраз є свідченням тероризму. На жаль, інформація зараз вже про одного загиблого і 23 постраждалих, і ще тривають рятувальні роботи на місцях, хоча пожежі вже ліквідовані. Пані Наталя, оскільки цей залп, за вашими словами, було здійснено з акваторії Чорного моря, розкажіть детальніше про те, що відбувається зараз там. Час від часу кількість кораблів, військових, так, представників російської ворожої армії зменшується, збільшується. Яка ситуація нині і чи змінив ворог свою тактику? Ворог постійно маневрує, зокрема і в акваторії Чорного моря, і збільшує, зменшує кількість кораблів в угрупованні. Наразі кораблів на чергуванні 13, серед них продовжують перебувати два ракетоносії. На вечір була зміна, ротація певна відбулась, підводні ракетоносії було заведено в пункти базування, а надводні залишились чергувати. І загальний залп, за нашим попередженням, з цих ракет складав до 16. Враховуючи, що 4 вже було випущено, то наразі до 12. Пані Наталя, поясніть, будь ласка, такий момент. Ми часто чуємо про те, що ракетоносії, носії калібрів, з приводу цих калібрів і з приводу арсеналу Чорноморського флоту Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, цей арсенал, він якось видозмінюється впродовж там останніх, ну там, скажімо, там півроку, чи вони постійно під зав'язку заряджені? Ми не можемо стверджувати однозначно кількість кожного ракетоносія, наскільки він споряджений, відстежити поракетно, як то кажуть. Але ми знаємо їх тактико-технічні характеристики і розуміємо, що виведене на службу, скоріш за все, супроводжується певним спорядженням боєзапасу. Тому гарантувати, що під час виходу він під зав'язку заповнений, ми не можемо, але усвідомлюємо, що небезпеку він на собі несе. Тобто виходимо з максимуму спорядження, так? Угу. Пані Наталя, а про дальність польотів з цих ворожих кораблів, дальні ракети, куди вони можуть влучити, до яких регіонів дістатися? За тактико-технічними характеристиками, наземне ураження калібр може дозволити собі на відстані до 2500 кілометрів. Тому, в принципі, вся територія України залишається під загрозою. А що для них є небезпекою? Що може вразити ворожі кораблі? Наша далекобійна зброя, якщо вони будуть знаходитись в зоні її ураження, це, звісно, відповідно, могли б бути і F-16, які б могли також поцілити. Пані Наталю, ось таке питання, і сьогодні теж ми будемо обговорювати, вже показали нам офіційно Патріот в Україні. Скажіть, будь ласка, ось ці новини про наявність системи Патріот, чи вплинуть вони на інтенсивність ракетно-дронових отаких атак? Гарантувати, що в головах у ворога дуже складно, але припустити можемо, що дійсно вони можуть зухвало спробувати
поінтригувати, пошантажувати саме в такий спосіб. Якщо ми маємо певну систему захисту, чи зможемо ми її застосувати? І абсолютно не виключено, що такий удар міг бути саме такою провокацією, типу того, що продемонструйте діяльність або присутність цих систем на службі. Пані Наталя, ми детально поговорили про ситуацію в Миколаєві, Херсон, ще одне мужнє, стійке місто, яке тримає оборону. За попередньою інформацією деяких ЗМІ, в Херсоні так само було неспокійно, і там було чути вибухи. Що ви знаєте про це, і чи підтверджена вже ця інформація? Так, ворог продовжує обстріли, продовжує їх в тому числі і вночі, і дійсно обстрілював і Херсон, безпосередньо сам обласний центр, і продовжує вогневе ураження по населених пунктах вздовж узбережжя правого. Тому зараз станом на ранок уточнюються обставини, але вже є інформація про одного пораненого цивільного і руйнування житлових будинків. Є влучання також багатоповерхівку і в самому Херсоні. Пані Наталя, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини і не тільки Херсонщини, півдня, ворог змушує місцевих брати російські паспорти. Якщо вони відмовляються, вони попереджають їх про депортацію або ж не попереджають, виселяють з тих районів. Що відомо про це і як цьому можна протистояти? Чи є якісь механізми, зважаючи на те, що ця територія поки що окупована? Так, ми знаходимося в комунікації з місцевим населенням Лівобережжя, в тому числі через рух спротиву і інші альтернативні способи, роз'яснюючи людям, що є можливість і її можна використовувати, але, звісно, дуже обережно, виїжджати за підтримки волонтерських рухів певних, евакуюватися самостійно, дуже складним шляхом в об'їзд, але все ж таки можливо. Якщо немає можливості виїхати або є інші обставини, пам'ятати про те, що в пріоритеті все ж таки людське життя, і навіть якщо вас піддають насильницькій паспортизації, змушуючи це робити через шантаж соціальними виплатами, медичним обслуговуванням, іншими способами, краще погоджуватись, тому що нема того, про що розповідає окупаційна влада, що якщо ви вже взяли паспорт Росії, далі ви ворог народу для України, і ви однозначно будете страчені там у випадку, якщо що. Такого нема, кожен випадок буде розглядатися окремо. Ми говоримо про те, що навіть ті чоловіки призовного віку, які підпадають під насильницьку паспортизацію і потім за умовами окупаційної мобілізації йдуть до тих загонів територіальної оборони або на мобілізаційний ресурс, за яким вони їх запрошують туди, в лапках, звісно, запрошують, вони можуть бути корисні українському війську і вони мають певний інструктаж. Пані Наталі, ще буде питання з приводу Лівобережжя Херсонщини. Знаємо, що останні події і реакція на останні події на Лівобережжі Херсонщини станом на тепер викликали неабияку метушню, зокрема, серед російських воєнкорів. Скажіть, будь ласка, чи є метушня воєнкорів відображенням метушні на бойових позиціях окупанта? Зважаючи на те, наскільки в гібридній війні у ворога, зокрема, пропаганда переплетена з імітацією бойових дій або прикриттям тих бойових дій, які вийшли невдалими, це абсолютно чіткий і зрозумілий зв'язок. Пані Наталя, в тебе є ще питання? Так, є ще одне питання. Пусті склади в Джанкої, де стояла бронетехніка загарбників, тепер, ну, там немає нічого, як пишуть західні аналітики, поїхала у невідомому напрямку. Цей напрямок нам відомий? Ми ретельно відстежуємо маневри ворога, розуміємо, де і куди вони перетягують або маневрують своїми силами та засобами, і намагаємось працювати настільки влучно і оперативно, щоб ці резерви не потрапляли на безпосередню лінію фронту. Тобто, можливо, вони і не доїхали, так? Все може бути. Це дуже красномовна реакція. Дякуємо, пані Наталя. Вдячні. Ви завжди виходите з нами на зв'язок і ділитесь важливою оперативною інформацією. Нагадаємо, це була Наталя Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу.